Держава у смартфоні. Президент Зеленський представив свою концепцію взаємодії громадян із чиновниками за допомогою гаджетів. Він узяв участь у міжнародному IT-форумі. Про що говорив? Про це розкаже Даніїл Снісар. Стартапи, новітні технології та бізнес у мережі. Щороку айтішники з усього світу зустрічаються у Києві. Діляться власним досвідом у реалізації успішних проєктів. Цьогоріч в МВЦ тисячі людей. Організатори кажуть, на айфорумі рекордна кількість учасників. Однозначно, це більше 13 тисяч чоловік. Ми вполне себе можемо отримати 15 тисяч по ітогу цього року. У нас 6 потоків, різні теми, огромне кількість докладчиків. Із різних стран. Більше сотні спікерів, ажіотаж на вході до зони «Майбутнє». У цій залі ледве вмістилися охочі послухати головного спікера – президента України. Сьогодні Володимир Зеленський говорив про інновації, про те, як чиновники мають застосовувати новітні технології. Чиновники, політики і інновації – це абсолютно два різних міра. Это просто какая-то катастрофа, и в основном, и вообще ощущение, что мы живем на разных планетах. Люди с инновациями и, в общем, политики. И я вам правду скажу, что, как правило, чиновники используют четыре слова. Инновация, диджитализация, ну кто может произнести, конечно, это слово. Вот, гиперлуп и Илон Маск. И после этих четырех слов они, как правило, говорят, вот мы все сказали, и надо что-то менять. И вот, и вы знаете, я вам честно скажу, как, просто как человек, как, даже не как президент, просто как человек. Вы знаете, я лично один ничего не могу поменять. В плане инновации, в плане диджитализации мы только можем это сделать вместе. Як осучаснити українську економіку та життя людей, гарант пояснює на прикладах. Рецепт Зеленського – заміна галузей, що занепадають альтернативними варіантами. Да, ребят, у нас много проблем. Это правда. Много факапов. Но отсутствие электросетей, вот вам пример, может привести, правительство реально может шагать в сторону возобновляемой энергетики. Отсутствие банковской инфраструктуры, реально то, что у нас происходит, можно идти к цифровому банкингу. Отсутствие транспортной, увы, логистики, надо идти к дронам. Что нам мешает? На думку президента, у майбутньому керувати державою має кожен українець за допомогою смартфона. Комунікація з чиновниками через інтернет. Голосування в онлайн-режимі. Володимир Зеленський обіцяє розпочати глобальний проєкт «Ліфт». Пора це зробити. И внедрение четырех уровней. Информация о государстве. Первый уровень – коммуникация с государством. Это второй уровень – транзакции с государством. Третий уровень – вовлечение в управление государством. Это, правда, очень важный этап. Поэтому я, правда, мечтаю о нашей стране в смартфоне. И чтобы мы были первыми в мире. Виступ гаранта тривав 20 хвилин. Вийшов із зали в оточенні охорони під бурхливі оплески глядачів. Спілкуватися з журналістами президент не став. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».